Добрий ранок, в ефірі столичні новини. Два ножових поранення за відмову дати грошей. Інцидент стався близько 9 вечора в районі мосту Патона. Як повідомляє інформатор, закривавленого потерпілого знайшли службовці Нацгвардії, які патрулювали територію. Чоловік, втрачаючи свідомість, розповів, що до нього підійшла якась жінка і попросила грошей. Отримавши відмову, та дістала ніж та двічі вдарила його. Місцеві жителі розповіли, що у цьому районі інколи вештається жінка, схожа на бездомну. Вона поводиться агресивно та вимагає гроші в перехожих. На Донбасі ситуація лишається складною. Сьогодні станом на 7 ранку проросійські бойовики випустили 17 мін зі 120-міліметрового міномету в бік позиції об'єднаних сил в районі Лебединського. Інформації про постраждалих немає. Минулої доби внаслідок ворожих обстрілів один український військовий загинув та двоє отримали поранення. Окупанти активно застосовували 120 та 82-міліметрові міномети, а також артилерію калібру 122 мм, випустивши загалом майже 300 снарядів та мін. Також бойовики вели вогонь по позиціях підрозділів об'єднаних сил з озброєння БМП, зенітних установок, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Морські піхотинці отримали сучасні вітчизняні бронеавтомобілі «Варта». Центральна автобаза зберігання та ремонту в Хмельницькій області передала окремому десантно-штурмовому батальйону морської піхоти 15 спеціалізованих броньованих автомобілів «Варта». У Міністерстві оборони впевнені, що розробки українського ОПК на озброєнні морських піхотинців посилять їхню вогневу міць і мобільність при виконанні бойових завдань у складі операції об'єднаних сил. Український політв'язень Володимир Балух наразі перебуває в СІЗО міста Армавір Краснодарського краю. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. При цьому у Балуха досі немає теплих речей, оскільки напередодні етапу у його дружини Наталії в СІЗО Сімферополя не прийняли посилку з речами та продуктами. Раніше повідомлялося, що 21 лютого ввечері Балуха вивезли з СІЗО міста Краснодара. Куди саме та причини його переведення не повідомили ані родичам, ані адвокатам. Нагадаємо, в грудні 2016 року співробітники ФСБ Росії звинуватили Володимира Балуха в тому, що нібито знайшли в його будинку 90 патронів і кілька тротилових шашок. Натомість правозахисники стверджують, що Балух став жертвою репресій через прапор України, який розмістив у себе на подвір'ї. Масштабне віче гідності відбулося ввечері на Майдані Незалежності. Кілька тисяч людей з усієї України приїхали, аби показати, що вони проти фальсифікацій та підкупу на майбутніх президентських і парламентських виборах. Є дуже багато випадків, що підкуповують людей, що змушують йти агітувати за конкретного кандидата. Ми прийшли, щоб звернути увагу людей, киян, всієї України, щоб прикликати їх до власного сумління. Ми прийшли на акцію за чисті вибори, адже ми всім відомо, всім українцям, які сьогодні зараз планують провести вибори, кожен день, як не в одному штабі олігарха ловлять тих роздавальщиків по тисячі гривень, то в іншому штабі, то одні викривають одних. Я підтримую чесних політиків, підтримую чесну владу. Підтримую Україну, адже я українець, я хочу жити в чесні, в багатій Україні, на своїй Богом даній землі. Тим часом столичні поліцейські проходять тренінг для відпрацювання нештатних ситуацій на виборчих дільницях. Інструктори моделюють найбільш типові випадки, які виникають на дільницях, зокрема конфлікти, порушення виборчого законодавства, загоряння, замінування або спробу захоплення приміщень, де відбувається голосування. Для майстер-класу обрали найбільш типові ситуації з досвіду роботи під час виборів у минулі роки. З часу останніх виборів прийшло багато працівників, які не приймали участі в охороні громадського порядку під час таких подій. Тому все це потрібно, щоб надати офіцерам поліції, які не мають практичного досвіду, навички, знання, які вони використають під час охорони громадського порядку вже безпосередньо на дільницях.
У столиці затримали організатора дитячої порностудії, через якого постраждало щонайменше 5 неповнолітніх. 51-річний підозрюваний, прикриваючись діяльністю професійного фотографа, підшукував неповнолітніх дівчат, входив із ними у довірливі відносини, а через деякий час схиляв їх до статевого акту з ним або із його 22-річним поплічником, при цьому виступаючи ще й в ролі режисера та оператора порнозйомок. За участь у фільмі для дорослих зловмисник платив дітям від 500 до 1500 гривень, а сам відеоматеріал продавав через інтернет до країн Євросоюзу, Азії та Америки. За місцем проживання старшого підозрюваного поліцейські знайшли також двох дівчат, яких чоловік збирався використати у своєму бізнесі. Как эти видеоролики оказались у вас? Я откуда знаю. Они у вас там просто хранятся или что? Да я не знаю, что там. Я вообще ничего нету там. Ну как, это там порнография есть? Я не знаю, как они туда попали. То есть вы работаете фотографом? Да. Давайте здесь. Да. Я видео не умею. А фотографии вы какого рода делаете? Обычные. В лесу, на... А в студиях вы не фотографировали девочек? Ну, в студии были, почему не были. Наразі відкрито кримінальне провадження за виготовлення та збут порнографічних предметів. Поліція встановлює особи інших дітей, які піддавалися сексуальній експлуатації. За чашкою какао на дивані. Міністерство охорони здоров'я запускає серію безкоштовних медичних курсів. Їх можна проходити онлайн будь-де і в будь-який зручний час, повідомила очільниця відомства Уляна Супрун. За її словами, курси будуть корисні медичним і соціальним працівникам, психологам, а також усім охочим розширити свої знання. Серед тем – вірусні гепатити Б і С, лікування опіоїдної залежності, мультирезистентний туберкульоз, профілактика передачі ВІЛ від матері до дитини, психосоціальний супровід хворих із опіоїдною залежністю та інфекційний контроль за туберкульозом для працівників первинної медико-санітарної допомоги. Це перший цикл навчання. Загалом на рік заплановано 4 такі цикли тривалістю по 2 місяці. А в КМДА вирішили нагадати киянам, як записатися на прийом до лікаря онлайн. Відеоінструкція демонструє, що для запису необхідно зайти на сайт сервісу HealthyMe, обрати сімейного лікаря, адже саме він здійснює первинний огляд, направляє до інших лікарів, вибрати район, зручну дату та час візиту і пройти процедуру реєстрації. Скасувати прийом можна в особистому кабінеті в будь-який час. Також у системі Healthy зберігаються особисті дані користувача та інформація про візити. А після першого відвідання поліклініки та перевірки інформації реєстратурою у розділі «Візити» з'явиться електронна медична картка з даними про діагнози і приписами лікаря. У двох районах Києва з кранів може потекти жовто-зелена вода. Від сьогодні протягом 2 тижнів у Дарницькому та Дніпровському районах Києва перевірятимуть на щільність теплові мережі. Як повідомляють у компанії «Євророконструкція», такі роботи дозволять виявити витоки теплоносія шляхом застосування органічного барвника флуоресцеїну. Тому на час випробувань вода у квартирах може бути жовто-зеленого кольору. У компанії наголошують, барвник не є токсичною речовиною і не шкідливий для організму. У неділю Україною пройшла хвиля акцій на захист тварин. Разом із Києвом на антихутряну акцію зібралися харків'яни, львів'яни, одесити та мешканці ще 5 міст, аби підтримати заборону на виробництво одягу з натурального хутра. Адже хутряні ферми, за словами активістів, забруднюють екологію, бо при обробці шкіри використовують такі шкідливі хімічні елементи, як алюміній, хлор, мідь, свинець, метанол та формальдегіди, котрі, потрапляючи в ґрунт, можуть призводити до тяжких захворювань у людей. Учасники акції апелювали й до того, що від хутряних ферм відмовилися вже понад 10 країн, серед яких Великобританія, Австрія, Японія і Австралія. А ще пропонували рази назавжди відмовитися від натуральних шуб та дублянок, передавши їх безхатченкам.
Я не носила мех, в принципе, но теперь уже не покупаю кожаные изделия. Где-то, ну, с прошлого года перестала покупать, уже стала альтернативы какие-то искать. Кожу можно заменять эко-кожей, тканями. У нас нету каких-то, скажем, супер-холодов, которые требуют утепляться еще больше, но при этом все альтернативы, которые для нас доступны, они действительно согревают, даже намного больше, я считаю, чем шуби натурального происхождения. За останній рік багато дизайнерів відмовились від використання хутра в своїх колекціях. Це і Андре Тан, Єлена Рєва, Бєвза, Альона Гудкова заборонила продавати хутра на Кураж-базарі. Тому мені здається, що це досить активна підтримка. Петиція стосовно заборони виробництва хутра в Україні торік набрала 27 тисяч голосів. 7 лютого у Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроект номер 10019. Наразі документ на розгляді у комітетах. Боротьба зі стихійною парковкою в столиці триває. Тепер обмежувальні стовпчики встановили біля Палацу Україна. Дорожні віхи облаштували на вулиці Німецькій на ділянці довжиною 120 метрів від Великої Васильківської до Предславинської. У Центрі організації дорожнього руху впевнені, що такі заходи унеможливлять там стихійне паркування, що ускладнює заїзд до Палацу Україна та навколишніх будівель, особливо під час масових заходів. І чи багато заторів зараз у столиці, перевіряє моя колега Ірина Лавренюк. Іро, привіт! Тож, де ти зараз і яка ситуація з трафіком у місті вранці понеділка? Саш, вітаю. Доброго ранку, наші телеглядачі. Наразі ми перебуваємо на проспекті Перемоги, саме поруч з повітрофлотським шляхопроводом. Ми бачимо, що тут вже створився чималий затор. Скупчення машин розпочинається ще на в'їзді до Києва, саме біля станції метро Житомирська. Також, згідно з онлайн-картами, ситуація у столиці наразі така. Затори спостерігаються на таких вулицях, як вулиця Борщагівська, вулиця Вадима Гетьмана в обидва боки. Також стоїть вулиця Олени Телігі, вулиця Набережно-Хрещатицька та Набережно-Рибальська. Тобто, можна сказати, такі основні дороги. Також водіям доводиться посидіти у своїх автівках та послухати музику, якщо вони рухаються з боку лівого берега в сторону правого берега, тобто стоять у заторах всі мости Києва. Також наразі вже скупчення машин спостерігається у центрі міста, навіть на маленьких вуличках. Тому, якщо рухаєтесь у бік центру міста, тож виїжджайте раніше, розраховуйте свій час або ж пересідайте на метро. Що ж, Саш, наразі в мене така інформація, тобі слово. Дякую, Іро. Ірина Лавренюк про ситуацію з трафіком у столиці. І це все, про що встигаємо розповісти. Наступний випуск новин об 11:00. Вже за кілька хвилин зустрічайте «Ранок у Мегаполісі».